Доброго дня. На сесії присутні 19 депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії у нас є. Четверта сесія селищної ради оголошується. Діяльності виконавчих органів Ради Слободюка Сергія Павловича на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання секретаря Побуської селищної ради Буряк Алли Леонідівни на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання керуючої справи секретаря виконавчого комітету Кучинської Алли Васильівни на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання старості сіл Капітанка Люшнівате Побуської селищної ради Кирилюк Ірині Валеріївні на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання старості сіл Липовеньке Грузянка Липняги Пушкова Одая Побуської селищної ради Узенюк Надії Володимирівни на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання старості села Сухий та Шлик Побуської селищної ради Рибачка Павла Георгійовича на 2021 рік. Про затвердження програми соціального і економічного розвитку Побуської селищної ради на 2021 рік. Про затвердження комплексної програми з прийняття органа місцевого самоврядування призиву громадян Побуської селищної ради на строкову військову службу за контрактом з питань мобілізації територіальної оборони та приписки юнаків до призової діяльності на території Голландського району на 2021-2023 роки. Про комплексну програму запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Побуської селищної ради на 2021 рік, 2025 роки. Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Побуської селищної ради на 2020-2021 роки. Про затвердження програми охорони навколишнього середовища на території Побуської селищної ради на 2021-2025 роки. Про затвердження програми з управління комунальним майном Побуської селищної ради на 2021-2025 роки. Про визначення переліку об'єктів та видів робіт для відпрацювання адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт на території Побуської селищної ради в 2021 році. Про затвердження та погодження з уповноваженим органом з питань пробації переліку об'єктів та вид робіт, на яких засуджені та порушники відбувають громадські роботи. Про затвердження положення про призначення та виплату стипендій. Про затвердження програми культурно-мистецького розвитку на 2021 рік. Про затвердження програми «Шкільний автобус». Про затвердження цільової соціальної програми «Дитяче харчування» Побуської селищної ради на 2021-2025 роки. Про затвердження програми національного патріотичного виховання дітей та молоді Побуської селищної ради на 2021-2025 роки. Про затвердження програми освітнього та культурного розвитку Побуської селищної ради на період до 2025 року. Про затвердження програми розвитку дошкільної, зашкільної, середньої, позашкільної освіти на 2021-2025 роки. Додатки
ресурсне забезпечення програми розвитку дошкільної загальноосвітньої середньої позашкільної освіти на 2021-2025 роки. Додаток 7. Напрями реалізації програми розвитку дошкільної загальноосвітньої середньої позашкільної освіти на 2021-2025 роки Побуської селищної ради. Про затвердження цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту Побуської селищної ради на 2021-2025 роки. Про затвердження цільової соціальної програми «Молодь в дії» Побуської селищної ради на 2021-2025 роки. Про прийняття Побуцького ЗДЮТу у комунальну власність Побуцької селищної ради. Про прийняття закладів, підприємств, установ, БК, що належать до Побуцької селищної ради. Про створення Побуцького освітнього округу. Про реорганізацію шляхом приєднання Сухоташлицького навчального виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад Вільшанської районної ради Кіровоградської області. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення мереж меж земельної ділянки в натурі на місцеві та передачу у власність громадянину Егезаріану Камо Михайловичу. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража громадянинці Юречко Ольги Вікторівни. У кого є які питання до порядку денного? У мене є питання. Я 17 грудня подав подання щодо вступу Побуцької громади до Асоціації об'єднаних громад. В порядку денному немає, тому що ми що, не будемо вступати до асоціації? Ну, ви мене питаєте, що весь депутатський склад. Ну, то я зробив подання, а не розповідав. Подання є зареєстроване. На цій сесії приймати поки не будемо. Дуже багато питань. Ми не встигли. 35 питань до цього часу не забагали. Невиясненні ситуації, нам староста пояснила, чому це питання вирішено, прошу включити. Ще було подання про пиротехнічні засоби, тому я ще тижня два тому давав запит. Це виконавчий комітет? Це на розгляд виконкому. Про заборону продажу пиротехнічних засобів. У нас таке рішення приймається кожного року. У мене 32 питання, так? Змінити колоризацію Сухоташлицького навчально-виховного комплексу, навчальний заклад перших двох ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад з філією Пушковецької загальноосвітньої школи. Так нас вирішила комісія. Як вирішила комісія? Вибачте, а я ж не була. Давайте до цього питання, може, дійдемо тоді, чи як? Чи розпочнемо з цього питання? Так, чи розпочнемо з цього питання? Перше питання – це звісно, де бюджет. Давайте дійдемо до цього питання. Дійдемо. Перше питання, чи можливо, що є? Шановні депутати, прошу затвердити порядок денний з внесеннями духовними. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто утримався? Хто проти? Перше питання про селищний бюджет Побуцької селищної ради на 2021 рік доповідає Перепелиця Наталя Васильівна. Доброго дня.
Хочу донести цифри, які ми плануємо використовувати у 2021 році, які планові нам будуть. Зібрались ці дані від села наші, ми склали докупи і що ми маємо. Планується надходжень по загальному фонду 50 мільйонів 358 тисяч. Додаткова дотація від держави на освіту та медицину 864 тисячі. Освітня дотація на зарплату вчителям 27 мільйонів 894 тисячі. І реверсна дотація, яку у нас заберуть, це буде 1 мільйон 577 тисяч. Загальна цифра всього доходів по загальному фонду складатиме 77 мільйонів 539 тисяч. По спеціальному фонду екологічний податок та власне надходження мають складати 872 тисячі 877 гривень. І разом надходжень планується 78 мільйонів 412 тисяч. Ці кошти ми розподілили між нашими установами, які будуть на утриманні нашої селищної ради. Це освіта, до якої входять школи, дитячі садочки, будинки культури, бібліотеки, Побузька музична школа та ДЮТ, медицина, наша лікарня, селищна рада, фінансовий відділ, територіальний центр, благоустрій. Ну, відповідно до їхніх потреб, ці кошти були розподілені. Планується ці виплати проводити згідно законодавства чинного. Спочатку захищені статті, зарплата, енергоносії, електроенергія і комунальні послуги. А далі вже будемо витрачати на те, на що у нас буде коштів. Будемо надіятися, що надходжень буде більше, ніж планових, щоб нам було за що жити. У мене все. Питання буде. На підтримку вже, як житлове комунальне господарство, там я нічого не бачу. Я як керівник, депутат, хочу припати. 2 мільйони, повірте, я розумію, що тяжко, але нас завтра не стане поселку води, і школи закриються, і все закриється. На труби, ви знаєте, що ми платимо з екологічних коштів, у нас там є 682 тисячі. Ніколи вас не обіжали труби, завжди купляли. Ми там вже подались якісь плани, реконструкція, ремонт. Просто що ніхто не вважав, скільки це все стоїть. Там тих 800 тисяч, це нам до бетонки хватить. Просто говорю, як є. Ну, на сьогоднішній день гроші розподілили на харчування діткам. Як будуть надходження, будемо обов'язково план розвитку там заложено, багато програм. Будемо, звісно, гроші вам виділяти. На ремонт доріг гроші, програми складені, і коли будуть надходження, будуть гроші, будемо виділяти. Там все вам зачитає комісія бюджетна. Шановні депутати, прошу голосувати про селищний бюджет Побузької селищної ради на 2021 рік. Хто за прийняття цього рішення? То ми ж не бачили ніяких ні цифр, нічого. За що голосувати? Дивіться, зараз про прийняття бюджету. Про умови оплати праці буде доповідати друга людина. Зачитали порядок денний пункт. Інформація. Які плановуються надходження? Це плануються надходження до бюджету. І конечна цифра. А потім за бережки. А зараз, куди які кошти вкладені, буде доповідати зовсім друга людина. Це голова бюджетних комітетів. Шановні депутати, які питання ще проводять? Моя комісія трошки працювала по поводу інвестиції на майно комунальної власності. Я не почув, допустимо, статті розподілу в бюджеті по виготовленню цієї документації. Ще нема.
Так уже ж розказував. Ви скажіть, що в розвідці є ще стенди, які перевищують про побуту. В програмі розвідки Сергій Павлович може викладати, да? Ну так у нього питання буде йти дев'ятим. Ми зараз голосуємо. Ну тоді рішення запрацювати. Ми зараз голосуємо за весь. Ну, кожне питання. Кожне питання. Це програма голосування. Де доповідати кожен відповідальний. Шановні депутати, в цілому запитання вести. Прошу голосувати. Хто за? Ти змінився за державі? Так. Ці всі цифри, а потім йдемо ті спочатку. Те, що ж ми наперед йдемо. Ні, давай. Так, доходи. Цифри ж не поміняються. Ми проаналізували доходи наших сіл і свої, і показали планові цифри, які можуть бути в нас. У 2021 році які надходження? 78 мільйонів 412 тисяч. Ми ці гроші і розписали. Буде, ну, розподілили між нашими установами. Ми їх не змінимо. Шановні депутати, можна додати? Ми, розумієте, ми взагалі прийняли зараз перше рішення надходження, субвенція і реверсна дотація. А потім порядку денного ми будемо перекидати ті гроші. Звідти можемо взяти, туди додати. Коригувати будемо. Так, так. Я прошу проголосувати. Шановні депутати, прошу голосувати про селищний бюджет Побузької селищної ради на 2021 рік. Хто за? Хто рахує голоси? Хто утримав? Хто проти? Рішення прийнято. Про умови оплати праці та преміювання селищного голови Побузької селищної ради на 2021 рік відповідає Юрєчко Ольга Вікторівна. Давайте по першому заступнику селищного голови Петру. По заступнику селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Слободенюка Сергія Павловича, про умови оплати праці та преміювання буряк, секретаря селищної ради Буряк Алеї Мідани, про умови оплати праці та преміювання керуючої справами виконавчого комітету Корчинської Алеї Васильівни, про умови праці, оплати праці старости села Сухий Шлик, Рибачка Павла Григоровича, про умови оплати праці старості сіл капітан Мати Кирилю Кирилі Валерійовні і про умови оплати праці старості сіл Липовенька і Грузянка Шкрипняних Побузької селищної ради Надії Володимирівни Узнолюк. Ну, у вас рішення у нас буде рішення, так. Ввиду того, що ми нова громада і кошти, у нас, на жаль, обмеж для нашого благоустрою. Ми комісійно засідали і рішили внести зміни в проєкт рішень щодо оплати праці та преміювання керівників селищної ради. А саме, на 21 рік. Ми пропонуємо виключити з проєкту рішення пункт 2В – це надбавка за високі досягнення, пункт 3Б – преміювання до державних і професійних свят, пункт 4Б – матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань. Ці всі надбавки – це є не постійна заробітна плата, це є тільки для стимулювання і основну заробітну плату за ранги, оклади і вислугу років ми не маємо права чекати. Пенсійні статті. Да. Ще другий пункт у нас теж щодо преміювання. Комісія пропонує також внести зміни в преміювання. Преміювання здійснювати за результатами роботи, тобто перевиконання бюджету на підставі особистого внеску службовця на розвиток громади за цілий квартал у розмірі 30% до окладу, посадового окладу. І по результатам роботи за рік, одноразово, раз в році, 50% до окладу службовця. Премія, так, премія. Єстественно, в течение года, якщо будуть якісь плюси, мінуси, перевиконається якось бюджет, ну, я думаю, раніше, чим півгода це не пройде,
на все можна коригувати і вносити зміни. На Пасху не буде. Державний, на наступний год можливо. Перший рік це воно тяжко. У нас ні на що не вистачає коштів. Їх просто от благоустрій був прав. Шановні депутати, рішення було бюджетної комісії. Ми вносимо таку пропозицію. Ваше ви можете підтримати, можете ні. Ну грошей у нас. Я вважаю, що так. Да. Соціально гарантовані статті по заробітній платі ніхто не зачекав. Кожен получає, ну, голови, вибачте, будь ласка, ну його как би один оклад остався. Мінус 20% це скільки? Да. 9,5 тисяч. І квартальна премія, і за рік, якщо. Перерувати можна буде. А першого заступника? Першого заступника, ну я не можу сказати, не буде 8. За вислугу. Ні, 8, державна служба є в неї. Да. За вислугу є, за рангу. 15% доплати. Да. От премія. Ну, якщо хто хоче розглядати особисто інші там питання, то моє прошу те, що за мене висловився, прошу підтримати. Так, як я вважаю, що дійсно перші півроку. Перші півроку просто, потім все можна відкоригувати. Буде видно, що болі всі гроші, що туди. Гроші ні за що. Так, комісія залишає за собою право вносити зміни. Ми пропонуємо на ваш розгляд. Пропонувати. Ми пропонуємо. Пропоную підтримати. Голосуємо в цілому за цілому. В цілому, всі, 8 чоловіків. Шановні депутати, значить, озвучую повторно. Умови оплати праці та преміювання селищного голови Побузької селищної ради на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Слободенюка Сергія Павловича на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання секретаря Побузької селищної ради Буряк Алли Леонідівни на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання керуючої справами секретаря виконавчого комітету Корчинської Алли Васильівни на 2021 рік. Я перепрошую. Там ще першого заступника пропустили. Я байдуже. Про умови оплати праці. Та преміювання старості сіл капітан Калюшнювати Побузької селищної ради Кирилюк Ірини Валеріївни. Про умови оплати на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання старості сіл Липеньке, Грузянка, Липняги, Пушкова, Водая Побузької селищної ради Узанюк Надії Володимирівни на 2021 рік. Про умови оплати праці та преміювання старості сіл Сухий та Клик Побузької селищної ради Рибачка Павла Григорича. Про умови оплати праці першого заступника Петрук Оксани Анатоліївни на 2021 рік. Шановні депутати. Ольга Вікторовна, ви озвучте, будь ласка, повну версію, щоб з того, що як це воно буде виглядати. Зачитайте рішення, будь ласка, і зміни. З вашими змінами, щоб воно прозвучало, щоб ми могли видно. За що, що залишається? Про умови оплати праці та преміювання. Ну, я візьму на всіх, хто дам. Сесія селищної ради вирішила встановити там першому всім оклад у межах затверджених видатків на оплату праці. Встановити любому керівнику надбавки за ранг та категорію посадової особи місцевого органу самоврядування залежить від присвоєного рангу. Б. За вислугу років у відсотках від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг спеціальне звання, залежно від стажу роботи служби, який надає право на одержання відповідного відсотку такої надбавки. За високі досягнення у праці у розмірі 50% з урахуванням надбавки за ранг державного службовця та надбавки за вислугу років. Третє. Здійснювати преміювання першому, ну всім, у межах встановленого фонду оплати праці. Перше, щомісяця у розмірі до 100% від посадового окладу. Друге, до державних та професійних свят у розмірі середньомісячної заробітної плати. Четверте, надавати першому, ну всім, матеріальну допомогу на оздоровлення у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, щорічно при отриманні основної частини відпустки. Б, для вирішення соціально-побутових питань у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати щорічно протягом календарного року в межах фонду оплати праці. Це було проєкт рішення, ми пропонуємо вилучити із цього проєкту рішення доплату за досягнення високі досягнення у праці у розмірі 50% щомісячну премію до 100%
до державних і професійних свят вилучити і матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових програм. А премію встановити за квартал 30% і по результатам року 50%. Все зрозуміло. Шановні депутати, є доповнення. Прошу голосувати за проекти цих рішень в цілому. Хто за? Це з поправками? Це з поправками. Хто утримався? Олечка. Я проти. Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Побузької селищної ради на 2021 рік відповідає Слободюк Сергій Павлович. Шановні депутати, вашій увазі програма соціально-економічного розвитку Побузької селищної ради на 2021 рік. Ця програма є основним документом, відповідно якого ми плануємо розвивати нашу територію і нашу громаду. Джерелами фінансування даної програми в основному ми вбачаємо і будемо намагатися зробити все можливе. Це залучення коштів з Державного фонду регіонального розвитку, з обласних бюджетів, з міжнародних донорів та європейських програм. На сьогоднішній день програма соціально-економічного розвитку включає в себе ряд питань і ряд проблем, які є на території нашого територіального краю, нашої громади. Вона була вивчена і вкладено в неї всі пропозиції, всі побажання, які подавалися нам від територіальних громад до створення нашої громади. Всі вивчалися, всі проблемні питання, основні заклади ми сюди включили. Реалізація програми і проєктів даної програми буде здійснюватися протягом 2021-2024 років, так як сюди вкладені великі інвестиційні об'єкти, які включають в себе суми більше мільйона і які будуть потребувати залучення додаткових коштів. За тронуто у нас ці програми всі галузі нашого існування. Коротенько по додаткам я вам можу озвучити план заходів, які ми плануємо робити протягом цих років. Для того, щоб не читати всю текстову частину програми, вона є на сайті, її можна почитати. Текстова програма – це якби більш ознайомлюючого характеру. А основні заходи, які спрямовані на реалізацію програми економічного та соціального розвитку – це у нас шкільний автобус, як запорука регулярного безоплатного перевезення учнів до місця навчання і додому у Побузькій селищній раді. Протягом 2021-2023 року з фонду державного регіонального розвитку на умовах співфінансування з місцевого бюджету в межах 10% ми плануємо залучити 3 мільйони 720 тисяч на придбання двох автобусів. Один шляхом придбання з фонду державного регіонального розвитку на суму 3 мільйони 200 і другий автобус на суму 3 мільйони 200 за рахунок обласного бюджету в рамках програми «Шкільний автобус» із співфінансуванням в межах 30% з місцевого бюджету. Це при розподілі 2 мільйони 604 на 11 160. Капітальний ремонт приміщень, заміна віконних блоків, зовнішніх вхідних дверей в закладах дошкільної освіти Орлянко за адресою СНТ Побузька, вулиця Пирогова, 3 та село Капітанка Голованського району Кіровоградської області. Орієнтовний обсяг фінансування планується 2 мільйона 599 тисяч 859. Також на умовах залучення коштів Державного фонду регіонального розвитку та співфінансування в межах 10% з місцевого бюджету. Реконструкція дитячого садка Ромашка Побузьке та село Капітанка. На аналогічних умовах Державний фонд регіонального розвитку в рамках виконання шкільних програм. Програма реалізується протягом 2021-2024 років 5,5 мільйонів гривень на умовах 10% фінансування з місцевого бюджету. Реконструкція другого поверху будинку культури «Металург» по вулиці Театральній СМТ Побузьке – 10 мільйонів. Реконструкція другого поверху будинку культури «Сухий та Шлик» і заміна покрівлі в будинку культури «Село Капітанка» – 9 мільйонів.
інноваційний освітній округ як подорічна інновація в системі навчання і виховання. Село Капітанка, Сухим та Шлик, 6 мільйонів 343 тисячі. Субвенція з державного бюджету в межах програми «Нова школа». Обласний бюджет ДФРР 90% на 10%. Будівництво мініфутбольного поля і штучним покриттям. Село Сухим та Шлик, Пушкова, Капітанка. Орієнтовна вартість 2 мільйони 800. Субвенція на розвиток спортивної інфраструктури, державний або обласний бюджет. Також в розрізі 90 на 10. Так. Придбання встановлення ігрових комплексів з елементами спортивного напрямку в населених пунктах Побузької територіальної громади. 5 одиниць в кожному населеному пункті. Влаштування алейок, садочків Орлятко та Ромашка фігурними елементами плитки. Місцевий бюджет, орієнтовна вартість 800 тисяч гривень. Покращення матеріально-технічної бази дитячих садочків та позашкільних закладів. Місцевий бюджет, орієнтовна вартість 500 тисяч, також 21-24 роки. Реконструкція приміщення комунально-некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради. Це приміщення хірургії, орієнтовна вартість 10 мільйонів. Також на умовах співфінансування ДФРР місцевий бюджет. Придбання діагностичного обладнання рентген-апарату для КНП «Побузька селищна лікарня» 4 мільйони 205 тисяч. Придбання рентгенівського безкабінного флюорографічного комплексу для КНП «Побузька селищна лікарня» 2,5 мільйони. Також на умовах співфінансування ДФРР місцевий бюджет. Це з місцевим бюджетом? Заводжуємо в бюджет. ДФРР – місцевий бюджет. Поки ми плануємо з місцевого бюджету, дадуть спонсори, спасіба, зекономимо гроші, потратимо на щось друге. Придбання гемогенетичного аналізатора SR9000, 2 канали, праймер. Придбання біохімічного аналізатора SK3002B, праймер. Значить, орієнтовна вартість 310 тисяч. Ці два аналізатори будуть придбані на початку 2021 року за рахунок залишків коштів місцевого бюджету, так як є це перше чергове і необхідне нам придбання для отримання ліцензії нашої лікарні і заключення додаткового пакету послуг з Національною службою здоров'я. 310 тисяч – місцевий бюджет. Це першочергові видатки, які будуть здійснені в 2021 році в напрямку медицини. Покращення матеріально-технічної бази КНП «Побузька селищна лікарня». Так, 250 тисяч, також місцевий бюджет. Будівництво, реконструкція, середньопоточний ямковий ремонт доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у межах населених пунктів, державні та місцеві бюджети. Так, будівництво та реконструкція вуличного освітлення в населених пунктах Побузької громади, 12 мільйонів, державний бюджет та міжнародний фонд НЕФКО. Будівництво та реконструкція водогонів в населених пунктах Побузької громади. Значить, 8 мільйонів гривень плануємо залучити з державного та місцевого бюджету. Це у нас будівництво двох водонапірних башт із мережею водопостачання село Капітанка і буріння скважини і облаштування септіка школи Пушково і школа Сухий та Шлик, так як діти у нас там без централізованого водопостачання і водовідведення. Це також першочергові заходи, які будуть здійснюватися в галузі освіти. Реконструкція нежитлового приміщення по вулиці Театральна, 13, під розміщення Центру надання адміністративних послуг. 12 мільйонів гривень – субвенція з державного бюджету на розвиток мережі Центру надання адміністративних послуг. Реконструкція парку біля будинку культури в селі Сухий та Шлик. 2,5 мільйони – державний та місцеві бюджети. Реконструкція пішохідних алей СНТ «Побузьке». 5,5 мільйонів – державний та місцевий бюджет. Реконструкція площі та парку по вулиці Незалежності – 10 мільйонів – державний та місцевий бюджет. Житлово-комунальне господарство. Реконструкція напірного та самоплинного каналізаційного колектора в СНТ «Побузьке». Орієнтовна вартість – 2,2 мільйона – державний та місцевий бюджет. Реконструкція каналізаційно-насосної станції з заміною обладнання в СНТ «Побузьке». 2 мільйони і придбання комунальної техніки для комунального підприємства «Акпасервіс 18». Це основні першочергові заходи. Також в програмі вписано у нас більш точніше. Я вам озвучу зараз комунальне.
Реконструкція напевно так. Колесторів є, скопування техніки. Будівництво, реконструкція вуличного освітлення. Планується в нас будівництво нового освітлення. Село Пушково, Люшнівате, Липовеньке, Одая, Побузьке. Реконструкція вуличного освітлення. Капітанка, Побузьке, Сухий та Шлик. Реконструкція пішохідних алей. Так, дороги, майданчики. Це те, що було озвучено. Пішохідні на першому місці. Скільки можна зробити? Просимо його підтримати. Першочерговий заклад, який був здійснений, це у нас будівництво та реконструкція вуличного освітлення по населеним пунктам громади, саме в тих селах, яких їх взагалі немає. По цифрам, як було сказано, вже дохідна частина бюджету і видаткового вже була озвучена, ми її дублювати не будемо. Екологічний податок в цьому році планується у нас 682 877. Ці кошти будуть спрямовані на розвиток програми охорони навколишнього природного середовища, яку я вам буду презентувати наступним питанням. В принципі, коротенько в мене вся інформація. Якщо є питання по програмі, будь ласка, я готовий відповісти на ваші питання. А я вибачаюсь, стосовно доріг, можна ще раз? Так. Значить, на сьогоднішній день у нас на території громади є дороги місцевого значення, комунального значення і державного значення. Основні дороги, які у нас потребують ремонту, і вони являються у нас на балансі служби автомобільних доріг місцевого значення, тобто по нашому бувшому райавтодор. І ці кошти на ремонт цих доріг будуть закладатися в обласної районні програми по будівництву та реконструкції доріг. Дороги місцевого значення у нас по населеним пунктам, фактично, центральні вулиці по селам Капітанка, Липовеньки, це для дорога державного значення, яка знаходиться на балансі райавтодора, вона вже закладена в проєкт ремонту доріг. Також ми в обласний бюджет, служба автомобільних доріг Кіровоградської обласної державної адміністрації вже підготували і подаємо клопотання щодо включення в ремонт на 21-23 роки доріг, які сполучають у нас населені пункти із міжнародною, з державною трасою Благовіщенська-Миколаїв. Тобто, першочергово у нас буде стояти питання про ті дороги, де йде наш шкільний автобус. Підготовка їх. Що стосується сполучення з населеними пунктами, аналізуючи ситуацію, на сьогоднішній день у нас критична, скажімо так, точка, це у нас сполучення Липовеньки траса від Бурковка. Це дорога також державного, обласного підпорядкування, вона буде закладена в проєкт, ми будемо писати клопотання, щоб її заклали першочерговий в середньопоточний ремонт, тобто цільове покриття шаром асфальту, не ямковий, не латочний, а саме середньопоточний. Та дорога знаходиться на балансі того підгарства. Райавтодор мені дав вам виписку, ця дорога від траси Н4 Благовіщенська-Миколаїв до Липовеньок знаходиться на них на балансі на обслуговуванні. Дорога, яка йде у нас від церкви Капітанської через всю центральну вулицю, виходить на Липовеньки, йде центрально по Липовенькам до сільської ради, ця дорога також знаходиться на балансі райавтодора, і вони за неї відповідають. А від Липовеньки до Пушкова? Від Липовеньки до Пушкова – це дорога місцевого значення, комунального значення. На місцеві дороги нічого в цьому році поки що? На місцеві дороги на цьому році ми запланували 3,5 мільйони, це в разі, якщо будуть наявні кошти. Але ви бачите, у нас бюджет весь спрямований цього року. Це перший наш об'єднаний бюджет, перший зведений бюджет. У нас всі будуть напрямки направлені на освіту і медицину для формування нормальної мережі закладів освіти, нормальної мережі медичних закладів. Можна ще питання? Я послухала. Чи передбачено цією програмою питання забезпечення матеріально-технічної бази опорного закладу? Тільки закладів дошкільної освіти і освіти. І вона опорний, ця прибудованого. Повноша ж нагальна потреба. Нагальна нова прибудова, вона буде у нас фінансуватися за рахунок «Нова українська школа», ми будемо просити кошти все ж таки з цієї програми державної. «Нова українська школа» і ще нова ця програма, яка була затверджена в цьому році. Прямо користування і забезпечення. Дякую.
кажучи, я там кадр писала прохання, щоб у нас криша там ремонт, стиральні криші, і накладки косметичні під зображення. Сюди вкладені об'єкти, варті собі більше мільйона. Криша ремонтуватися тільки тоді, коли побачимо, що сільська рада працює. На даний час я не можу нічого сказати. А де сільська рада, що я працюю? Це ні, я працюю на крестейці, я не можу вам сказати, кому я в першу чергу буду будувати кришу або ремонтувати. Я зрозумів вас. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Прошу доповнити. Згідно закону України про повну загальну середню освіту, по шкільному автобусі підвезення учнів та педагогічних працівників, тому що це немаловажно, багато працівників теж підвозяться. І по опорному навчальному закладу Побузькому звернути увагу, якщо будуть якісь кошти, дуже гарний зробили фасад, дуже чудовий ремонт, а от дах там потребує ремонту. Я не знаю, чи тече, чи не тече, ну мені навіть візуально дах потрібно було б включити в цю реконструкцію. Ну, і... ну, якщо будувати, то треба будувати було і дахом. Питання треба задавати до району. Ну, я прошу. Ну, не 21 рік, це точно. Пан Деодральний, це у нас Театральна 13, був вже дитячий садок, який за сьогоднішній день знаходиться в переведений статус нежитлового приміщення і стоїть на балансі селищної ради. Ще мене додаткові такі питання. Хто конкретно відповідальний буде за цю програму? Кого ми можемо питати? Це раз. По-друге, як ви подібите побажання, для успішної реалізації цієї програми нам потрібно тісне співробітництво з депутатами обласної ради і депутатами Верховної ради. Районний ще. Районний місце. Наскільки я дивлюся, тут районна рада до цього. Ну, можливо. Це простіше. Хто буде з цим вести роботу і чи вже ведеться робота в цьому напрямку? Конкретно по кожному пункту даної програми є відповідальні особи. Що стосується освіти, це відділ освіти, культури, молоді та спорту. Що стосується загальних питань, це Побузька селищна рада, це заступники селищного голови та селищний голова. Що стосується всіх інших питань, відповідні, якщо це медицина, то це відповідальні КНП буде за це все. Але все ж таки контроль за здійсненням даної програми буде покладатися на заступників селищного голови. Розумію. І все ж таки, чи працюється з депутатами? Вже почалася робота? На сьогоднішній день у нас є, я думаю, спільна мова з депутатами обласної ради. Від нашого селища є представники, є також у нас представники від сусідніх районів, які також нам, з нами співпрацюють. Але ви всі прекрасно розумієте, всі ми люди, і ми за 2,5 тижні проробили колосальний обсяг робіт для того, щоб сформувати на сьогоднішній день бюджет, сформувати ці всі програми і винести їх на затвердження. Тому в подальшому реалізація цих програм, я думаю, не заставить себе чекати. Якщо цікаво, обласний проєкт обласного бюджету ми також можемо висвітлити. І про недострої там нічого не скажу. Ну, недострої, у нас в лікарні недострої багато, треба розробити їх. Лікарі немає, обладнання немає, чи недострої. Дану програму вкладалися заходи, які вартують великі кошти, які дадуть нам можливість залучити додаткові кошти з державного, обласного та інших бюджетів і установ організацій. Все, що стосується поточних видатків, буде здійснюватися за рахунок поточних ремонтів, там, середніх ремонтів і видатків з місцевого бюджету. Тобто сюди ми закладали тільки основні великі такі заходи, які у нас на сьогоднішній і день. Буде ще питання. Дворники будуть держати кошти? Які дворники? Мій Павлович, питання. Давайте по суті. Я не почув нічого про
проєктування можливого будівництва дороги від військового музею ракетних військ і до сухого таксика. Ми це діло обсуждали і на громадських зібраннях і так далі. Зараз я нічого не чую. Доповідає. Значить, будівництво дороги від до автодороги Благовіщенськ-Миколаїв до села Сухий-Ташлик, яке буде проходити біля музею ракетного війська стратегічного призначення нашого донизу. Ця дорога на сьогоднішній день по карті являється як сполучна по кадастровій карті як дорога з сполученням із державною трасою, ґрунтова дорога. Я особисто мав розмову з керівником райавтодору міста Первомайськ на балансі, в якій знаходиться ця дорога. Є у нас з ними була проведена зустріч, ми поспілкувалися. Дійсно, ця дорога є, але в карті вона зазначена як ґрунтова дорога. Тобто для того, щоб змінити її цільове призначення, Синюшино-Брідська об'єднана територіальна громада повинна звернутися до нас, чи ми до них, ми повинні спільно замовити проєкт зміни цільового зміни покриття даної автомобільної дороги, так як саме та частина дороги знаходиться на території Миколаївської області. І після виготовлення проєктної документації на зміну дорожнього покриття ми можемо потім уже до цього проєкту замовляти проєкт на будівництво нової дороги і облаштування нової дороги вже із зміною покриття. На сьогоднішній день ми планували, якби це питання не знімається з порядку денного, зробити насипну із ґрунтової насипну, а потім уже в подальшому при наявності вільних коштів або можливо залучення якихось бюджетів інших структур, чи державного бюджету, чи обласного під якусь програму, ми будемо все-таки добиватися того, щоб цю дорогу саме змінити повністю на асфальтне покриття. Це дасть нам можливість і швидшого сполучення із нашим населеним пунктом, це полегшить шкільний автобус у разі потреби, але також багато працівників нашого пінніклівого комбінату саме проживають в тих населених пунктах, яким також це стане великим плюсом для доїзду до місця роботи. Вона планується хоче в 21-му році ця дорога, так? У 21-му році ми плануємо замовити проєкт на зміну дорожнього покриття і зробити її насипну. Що стосується технічного питання, в цьому немає ніяких проблем. Техніка в нас є, нам готові допомогти техніку, нам готові допомогти матеріали. А от привести документальну базу відповідність, це саме перше, що потрібно розпочинати. Ні, правильно. Хлопці, де займаються гирями, це мають. Там вони ж не спортзал садять. Я розумію. У нас була дещо з цими хлопцями. Ми знайдемо приміщення. Є багато у нас закладів, дати зробити спортом. Наприклад, якщо брати чи ту закинуту побужанку, яку треба ремонтувати, відводити її, чи торговий центр, чи, наприклад, ще один спортзал, так як у нас дітей дуже багато, займатися нема де. Звісно, ми будемо шукати вихід з того. Але це приміщення також в даний час занедбане, нам треба його приводити в порядок. Там вже живуть люди, там бігають діти, і нам треба робити знак. Тобто попередньо так. Будуть зміни, будуть до вас де довести. Шановні депутати, по програмі ще є питання? Пропоную дану програму затвердити з можливості коригування на протязі року. Шановні депутати, про затвердження програми соціального і економічного розвитку Побуської селищної ради на 2021 рік прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякуємо, рішення прийнято. У мене питання, Алла Леонідовна. Да. 10-те питання знято у всіх з порядку денного. Ой, я прошу вибачення. Зараз можна я зачитаю? Так, да, давайте, зачитайте тоді. 22 грудня цього року відбувся виконком, який розглядав програму соціального захисту населення на 2021-2022 рік.
і вирішили не схвалювати цю програму, так як дана програма повинна допрацювати з комісією і тоді винести її на засідання виконавчого комітету в січні місяці. Тобто зняти сподавку? Так. Ви чого хочете? В січні місяці вона буде внесена в порядок денний і вона буде зачитана. Пункт 11. Про затвердження комплексної програми сприяння органам місцевого самоврядування призиву громадян Побузької селищної ради на страхову військову службу за контрактом з питань мобілізації, територіальної оборони та прописки юнаків до призової дільниці на території Голованського району 2021-2023 роки. Доповідає Білоскурська Галина Зінкова. Просимо, підтримуємо рішення виконкому запланувати 30 тисяч гривень на потреби Голованського військомату. На цілий рік? На рік, на 2021 рік. А яка там була сума, скажіть? А була там на 2 роки 1 мільйон. Ну це то, що запрашували вас. Так, військомат запросив, ми переглянули, підтримали виконком. Виконком вирішав це запитати. Я думаю, що це нормально. Шановні депутати, прошу підтримати. Вони просто просять на товари, на проїзд, на ці кошти. Ну, ми 30 тисяч. І ти можна. Шановні депутати, в кого є питання? Прошу підтримати це рішення. Хто голосувати? Хто за? Вибачайте, Леоніда Ланиська. За. Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення одноголосно прийнято. Про комплексну програму запобігання та реагування надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Побузької селищної ради на 2021-2025 роки відповідає Білоскурська Галина Зінович. Також рішили затвердити цю комплексну програму і підтримуємо рішення виконкому в тому, щоб запланувати 50 тисяч гривень на паливо, мастильні матеріали, ці наші пожежні частини. Була яка цифра? 5 мільйонів. 5 мільйонів. На 5 мільйонів. Ну, ми теж взяли на один рік, на 21 рік, 50 тисяч. Хоча ми там знаємо, що це нормально. Шановні депутати, ви бачите, що всі працюють в цілях економії. Прошу підтримати це рішення і голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення. Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Побузької селищної ради на 2020-2021 роки відповідає Полінецька. Пропоную затвердити програму розвитку земельних відносин на території Побузької селищної ради. А саме метою цієї програми є здійснення заходів для створення ефективного механізму регулювання земельних відносин та управління земельними ресурсами, раціонального використання та охорони земель, розвитку ринку землі та ведення державного земельного характеру кадастру, забезпечення ефективного використання земельних ресурсів, створення оптимальних умов для суттєвого збільшення соціального, інвестиційного і виробничого потенціалу землі, зростання її економічної цінності, забезпечення потреб населення і галузей економіки у земельних ресурсах та модернізація і зміцнення матеріально-технічної бази. Перше, що планується, це розробка комплексного плану просторового розвитку території Побузької селищної ради. Простіше, це інвентаризація земельного фонду. Друге, інвентаризація земельного фонду – це внесення достовірних даних з кадастрової карти, замовлення технічної документації спеціальними службами, які винесуть всі земельні питання і всі земельні ділянки, які є в наявності для подальшої інвентаризації землі. Проведення нормативно-грошової оцінки
Бобуської селищної ради у межах від 5 до 7 років. Сама нормативна грошова оцінка, вона діє 5-7 років. В залежності від сіл і Бобуської селищної ради, в кого виготовлена, в кого не виготовлена, їх необхідно буде замовити. Підготовка земельних ділянок комунальної власності до продажу права оренди на конкурентних засадах шляхом розроблення та виготовлення документації із землеустрою та експортної оцінки. Продаж права оренди земельних ділянок по Побузькій селищній раді заборонено, тільки оренда. По інших селах буде врегулювання тоді цього питання. Оренда на скільки років? Ну, оренда на скільки... Не на 49 якраз. По податці кузина. Буде врегулювання. Встановлення меж водоохоронних зон та прибережних смуг для малих річок, струмків, потічків, ставків площею не менше як 3 гектари, тобто 25 метрів від води для середніх річок, водосховищ, водойм і ставків площею понад 3 гектари 50 метрів прибережна смуга і для великих річок, водосховищ та озер 100 метрів прибережна смуга. Оформлення правоустановлюючих документів на право користування земельними ділянками комунальними установами. Відповідно до статті 92 Земельного кодексу України комунальні підприємства одержують користування земельної ділянки на праві постійного користування земельною ділянкою. Забезпечення матеріально-технічної бази відділу з питань комунальної власності, земельних відносин та охорони навколишнього середовища, придбання копіювальної техніки, програмного забезпечення. Це відповідні програми земельні, картографічні, на яких можна буде працювати із картами і вносити, намічати всі земельні ділянки, які будуть у громаді. Прошу затвердити дану програму. Так, можна одне питання, то я не бачу представників відчинювати, звісно. Але в мене одне питання по прибережній зоні Бугу. Розорено прямо під самий Буг. Да, там стометрів немає ніяк. Там пішли червоні мови. Хто буде за це нести відповідальність? Ні, не ставити. Ні. На кого покажуть повноваження? Хто здійснює порушення? Так, хто здійснює порушення? Надія називається самозапалість. До наступної, я не знаю, чи наступну сесію, чи... Ну, ми встановлюємо, залежно від того, як прописано по Вишневецькій сільській раді. Там не там площа вказана у прибережній смузі, але, звичайно, до самої річки там не мають права розробити. Так, Кирина Валерійовна, прошу вас із земельником розібратися в цій ситуації. І на наступній сесії ви будете доповідати про цю ситуацію, то як розбирав під саму побережну зону. Добре? Дуже дякую. Так, шановні депутати, прошу підтримати і затвердити рішення це про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Бобуської селищної ради на 2020-2021 рік. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про затвердження програм охорони навколишнього природнього середовища на території Побузької селищної ради на 2021-2025 рік. Доповідає Сергій Павлович. Шановні депутати, на ваш розгляд програма охорони навколишнього природного середовища на території Побузької селищної ради на 2021-2025 роки. Дана програма була опрацьована на засіданні виконавчого комітету, погоджена. Доводиться до вас також з проханням її затвердити. Значить, у нас, відповідно, закону про охорону навколишнього природного середовища та постанову Кабінету міністрів за номером 1147 18 вересня 96-го року є заходи і перелік видів діяльності, які відносяться до природоохоронних заходів, відповідно яких ми можемо витрачати свої кошти, які нам надходять у вигляді екологічного податку. Раніше вже було озвучено, що на сьогодні, на 21 рік, ми плануємо 682 тисячі екологічного податку. Для того, щоб ми могли використати ці кошти, відповідно до даної постанови і закону про екологію, нам необхідно затвердити ще дану програму. Заходами цієї програми є обмежений вид і перелік
тих напрямків, куди можна використовувати дані кошти. У нашому напрямку ми плануємо і просимо вас підтримати. Це витрати напрямок цих коштів саме на співфінансування будівництва лінії по сортуванню твердих побутових відходів, проєкт, на яку знаходиться у нас в Державному фонді регіонального розвитку. Пройшов перше читання без зауважень, чекаємо наступне друге читання. Також 9 лютого 2021 року в Кіровоградській обласній державній адміністрації буде засідання по розгляду програми навколишнього природного середовища і виділення коштів із обласного фонду навколишнього природного середовища. Там також є зареєстрована наша програма, яка буде розглядатися, і відповідно до розпорядження заступника голови Кіровоградської обласної державної адміністрації 21 рік на території Кіровоградщини саме буде спрямований на вирішення питань і проблем з погодженням з твердими побутовими відходами. Вартість даної сортувальної лінії складає, згідно проєкту, 11 мільйонів 121 тисячу. Також враховується співфінансування в розмірі 10% з місцевого бюджету. Дана лінія у нас йде потужністю понад 25 тисяч метрів, по-моєму, 250 тисяч метрів кубічних твердих побутових відходів на рік. І дасть можливість нам забезпечити сортування та переробку побутових відходів в радіусі до 50 кілометрів від нашого населеного пункту, що дасть можливість також додатково на вторинній сировині заробляти додаткові кошти. Також одним із напрямків використання цих коштів це є придбання та встановлення на території нашої громади контейнерів для збору твердих побутових відходів. Є клопотання у нас від старости села Капітанка з проханням у 2021 році поставити на території даного населеного пункту контейнера для збору пластику та скла. Також це питання передбачається цією програмою реалізація, то заміна контейнерів по території селища, виготовлення додаткових контейнерів на збір скла, потім озеленення населеного пункту і інші види не заборонені постановою 1147. В тому випадку також сюди передбачається придбання насосної звітопостанови, насосно-технологічне обладнання, яке використало свої технічні можливості. Це, словами із постанови, це саме забезпечення комунального підприємства нашого всіма необхідними матеріалами для проведення ремонтів та обслуговування каналізаційних мереж. У мене коротенько по програмі все. А де планується розташування сортувальної? Розташування сортувальної лінії у нас планується по вулиці Промисловій на вільній земельній ділянці, яка знаходиться у державній власності і на сьогоднішній день вже отримано витяг про передачу цієї земельної ділянки у власність Побузької селищної ради. А сусідами там согласовано? Так. Да. Ну я сусід. Ви там не сусід. Це не та земельна ділянка, про яку ви думаєте. Це не та, яка планувалася першочергово там, де ми... А такий номер? Я не можу, це Люна Володимир. В нашому порядку це між Урбаном і вузьковим складом. Де зараз складена руда Новоприснівського кар'єра. Там не свободно. Там землі державної власності. Тому що вони захвачені, буде проведена інвентаризація і... І хто не платив теж? Державна ділянка, тобто комунальна захисту. Є у нас вже витяг на дану земельну ділянку, орієнтовною площею там близько 2,4, по-моєму, гектара. Там, де вода сложена. Більше є питання. Там руда, якраз вода сложена на нашій землі, на сударственній. Ну, то есть... У кого ще з депутатів є питання? Є теж питання. А стосовно виготовлення контейнерів для збору побутових відходів. Будуть ті самі, той же виробник буде, чи якісь більш естетично? Ну так, да, давайте залучимо, ще, давай гіні ще залучимо, не будемо економити, а ще будемо купляти там. Тут дешевше виготовлюють. Ну то вони купують.
передбачити. Ми проведемо їх пішки. Як пролятники стоять. Ми будемо, ну, виготовлені. Що треба, які треба, з квіточками чи що? Які треба? Які існують взагалі? Ну, вони що погані? Нічого не погані. Володимир Олександрович, будь-який проєкт, який буде наданий депутатом, ми всі можемо розглянути і впустити його в життя. Ми просто практикували закупівлю контейнерів із Харкова за ланцюг мусорних, але вони, я вам скажу чесно, в них термін придатності мав півроку. Метала не мало все. Там 0,08 товщина металу, який буквально запустила і так існує. При підйому автомобіля вони просто деформуються і викидають. Якби мало запихати коробку, люди не складають їх і двері позастрайовують. Це не треба вчити людей складати. Якщо маєте конструкцію, якщо там виробляти, то якось це... Вони просто дуже... Шановні депутати, до програми є якісь питання? Три мусорний баки. Прошу підтримати і затвердити даний. Шановні депутати, є доповнення? Ні, ні. Голосує. Про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища на території Побузької селищної ради на 2021-2025 роки. Прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Хто за? Я вже порахувала. Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми з управління комунальним майном Побузької селищної ради 2021 рік, 2025 роки. Доповідає Кочегура Юрій Артурович. Чи ви передали комусь? Ви самі? Ні, я скажу вам. Наша комісія працювала програму управління комунальним майном. Зробила вигоди, що вона складена відповідно статтям закону України, а також про передачу об'єктів державної та комунальної власності в оренду державного та комунального майна. Комісія рекомендує затвердити програму з управління комунальним майном Побузької селищної ради на 2021-2025 роки. І рекомендую виконавчому комітету селищної ради забезпечити заходи щодо її реалізації і прийняти в цілому програму. У вас є питання? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення одноголосно прийнято. Про визначення переліку об'єктів та видів робіт для відпрацювання адміністративного стягнення у вигляді спільно-корисних робіт на території Побузької селищної ради на 2021 рік. Відповідає Володимир Сергій Павлович. Шановні депутати, я прошу розглянути одразу два питання і наступне також, тому що ці два питання є абсолютно ідентичними. Визначення переліку об'єктів суспільно-корисних робіт та відпрацювання. Це у нас відповідно 26 статті та 42 закону про місцеве самоврядування, закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту прав дитини та належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів та статтями 30 та 31 225-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення з метою належної організації оплачуваних робіт порушниками, на яких судом накладено адміністративне стягнення порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів на території Побузької селищної ради. Та наступне питання затвердження та погодження з уповноваженим органом з питань пробації, переліку об'єктів та видів робіт, на яких засуджені та правопорушники відбувають громадські роботи. Тобто, що мається на увазі? Ці дві програми – це у нас приходять засуджені на відпрацювання громадських робіт і відпрацьовують у нас години на території нашої селищної ради. Тільки у нас чому два рішення? Перший об'єкт робіт, це у нас приходять порушники, які, в яких є порушення сплати за аліменти. Вони відпрацьовують ці роботи, за це отримують кошти, і потім ці кошти стягуються на рахунок дитини в погашення аліментів. А друге питання, це у нас приходять засуджені до адміністративної та кримінальної відповідальності, яким також присуджено відпрацювання громадських робіт.
на певну кількість годин. І вони відбувають у нас. На сьогоднішній день у нас є такий один засуджений, який відпрацьовує у нас 80 годин цих же ж примусових робіт. Ми пропонуємо перелік об'єктів для відпрацювання згідно з нормами і законами, які ці програми, ці переліки, вони затверджуються щороку на один рік. Тобто, у нас визначені перелік робіт для відпрацювання громадських робіт. Це прибирання території СМТ Побузька, знищення бурянів, фарбування побілка дерев, бордюр, порядкування території, стадіон, порядкування території парків, прибирання. Зимовий період розчистка снігу, прибирання сміття, поточний ремонт дитячих майданчиків, ремонт гойдалок, каруселей, пісочниць, прибирання території майданчиків. Тобто це ці роботи, які не заборонені законом для відпрацювання суспільно-корисних робіт. Так, можна я доповню? Це території сіл, це я хотіла сказати. Це наруше там іде прибирати. Ні, це я хотіла сказати. Що інтересно було, щоб наші у вас, а ваші у нас. Можна і так. Тільки помічником чиїмось, а не самому качелі. Дані засудження або покарані особи, які відбуваються громадські роботи, за ними вони відбувають у нас в комунальному підприємстві, перебувають, вони зареєструються, їм дається. Щодня проводиться інструктаж, дається об'єм і обсяг робіт, і є відповідальна особа, яка відповідає за контроль виконання за цими роботами. Староста, як сільський голова, буде за них відповідати, а тепер староста, чи як тут буде? Взагалі, як буде? Бо комунальники не зможуть, мабуть, у селі за ними контролювати. Нас відповідальний головний інженер, за ним він табелірує, він за ним дивиться, він кожен день техніка безпеки, він розписується, приходить. Там дуже багато бумажної роботи. В даний час штат виділено 25 одиниць, так? Благоустрою це по всій громаді. Тобто ті роботи, які будуть даватися по селам, він також буде. Ми не зрозуміли, хто буде їх стабілізувати. Я спілкувалася і радилася із керівником відділу пробації. Сказали, що тільки комунальне підприємство по всіх селах повинен табілірувати і повинен відповідати за... Це ж питання. Ну там призначать, мабуть, староста призначає відповідально. Він буде звітувати, мабуть, комунальне. Ну якось так. Ну дивіться, по-перше, що повністю не стає все менше і менше. Так часто буде їхати. Та ж легко нема м'ясокомбінату. Сергій Павлович. Так, просто моя пропозиція к старості, допишіть у цю програму ці місця, де вони в селах будуть відробляти, а саме кладовища, землі громадського користування, парки, паркові зони, узбіччя доріг. Бо, як правило, в селі, як кажуть, ну, немає багато гойдлочок і так далі, але зато в нас літом все буяніє бур'яном. Паркові треба загрібати і промотують бур'ян викочувати, виносити пілками і так далі. Ну ці хлопці якраз відходять цю роботу. Так само на кладбищі і біля кладбища. Ви нам скинете, Ковроч, ви нам скинете на електронну адресу. Так, в мене це є. В такому випадку я пропоную доповнити табличку переліку інструктивних видів робіт, доповнити побажання старост населених пунктів і просто включити їх до програми і саме до цієї пауки. Не вибачайся. Цю програму складали ви чи з пропації вам прислали? Це стандартна вона йде. Вчора я спілкувалася з Крінівською, вона казала, прийняти обов'язково треба. І обов'язково ви повинні відповідати. Чи там, як мені говорили, їх просто так, куди ти хочеш, відсунути не можна. Це ж тобі програма є, бо тоді, якщо ти його взяв, цю програму написали. Ну а як? Переліку видів робіт необхідне ваше погодження. Ви можете внести корективи до зображення. Думаю, що це просто зголовальність вам прислали. Ні, ні, ні. Вони давно працюють. Ні, роботи, які будуть прописані в програмі, які не заборонені чинним законодавством. Потім прокурор. Там є, по-моєму, певні запити. Шановні депутати, значить, два питання з порядку денного. Пропоную розглянути це абсолютно ідентично. Так, так.
Я пропоную підтримати з рахуванням додатків проголошених старостами. Ви запам'ятали, запишіть мені там. Про визначення переліку об'єктів та видів робіт для відпрацювання адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт на території Побузької селищної ради на 2021 рік. Про затвердження та погодження з уповноваженим органом з питань пробації переліку об'єктів та видів робіт, на яких засуджені та порушники відбувають громадські роботи. Шановні депутати, прошу голосувати за ці з додатками, щоб старости внесли коригування. І шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую за рішення прийняти. Про затвердження положення про призначення та виплату стипендій. Дивіться, тут зараз всі питання у нас будуть оголошувати виконуючого обов'язки начальника відділу освіти. Є суцільним зачитувати їх по питання, чи зачитуємо одноразово, і чи у вас є якісь доповнення? Якщо в депутатів є питання. Усього разом з 18 по 30. Багато треба. Чи розглядаємо кожне? Ні, хай заложить. Кому не зрозуміло, хай задають питання. По кожному питанню я готова надати відповіді з Іриною Петрівною. Я буду зачитувати, а голосувати, якщо не буде ніяких змін. Головне, будемо голосувати, як так. Запровадження про затвердження положення про призначення та виплату стипендій. Це положення ми розробили на 2021 рік з метою заохочення учнів наших обдарованих та премій педагогічним працівникам, тренерам-викладачам і далі, які беруть участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах навчальних предметів, які беруть участь і є переможцями науково-дослідницьких робіт, це членів Малої академії наук України, в нас учні є такі при Побуцькому ЦДЮТі. За високі досягнення у навчанні, це золота медаль та срібна медаль, є в нас такі учні. Переможцям міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів, турнірів, чемпіонатів, міжнародних змагань, переможців обласних змагань, олімпіади Кіровоградщини, захисник Кіровоградщини, кіт Кіровоградщини, соків Джура та різних спартакіад серед районів, міст та територіальних громад. Я думаю, що ви підтримаєте, тому що є в нас такі обдаровані діти, є в нас такі викладачі, які готують цих дітей, і я думаю, що трошечки їм треба і заохочення. Це одноразова стипендія? Так, одноразова по наслідках. Зайняла дитина якесь місце в всеукраїнському конкурсі, отримує дитина і отримує працівник, який готував цю дитину. Чи це культура, спорт чи освіта. Золота медаль теж, щоб не тільки в Голованівськім вручали дітям золоту і срібну медаль, а щоб і в нас ці кошти, вони тут невеликі, там 3 тисячі, 5 тисяч, ну щоб вони були, у нас ця програма і положення була, щоб ми могли його використати в разі того, як дитина буде переможцем. А в нас такі діти є. Одне питання, це тільки всеукраїнське чи ні, обласного значення? Обласного, районного, ми тут все прописали. В положенні все прописано, я можу пройтися, навіть по положенню воно є, ми розробили, є це положення. Там невеликі кошти від 5 до 500 гривень. У кого є які питання? Ми по кожному підтримуємо? Ми по кожному? Всі разом. Якщо не буде зауважень, то так.
про затвердження програми культурно-мистецького розвитку на 2021 рік. Далі. Те, щоб існувала культурно-мистецький розвиток Побузької селищної ради в 2021 році, є програма, якою, за якою мережа закладів культури Побузької селищної ради, сюди ввійшли клубні заклади, бібліотечні заклади та заклад початкової мистецької освіти. Є ця програма розроблена, ми ще будемо і працювати над нею, тому що ви розумієте, що дуже мало часу, доповнювати. Ну, повинна буде вона бути прийнята, так як це життя і працівників, і дітей. Прошу підтримати і проголосувати. Які питання є за це? Немає. Переходимо до наступного. Про затвердження програми «Шкільний автобус». Згідно закону України про повну загальну середню освіту, який був прийнятий змінами і доповненнями, внесеними законом України від 13 липня 2020 року, стаття 8, пункт 5, підвезення до закладу освіти місця роботи та у зворотньому напрямку до місця проживання учнів та педагогічних працівників забезпечують органи місцевого самоврядування. Ми також розробили цільову шкільну соціальну програму «Шкільний автобус» Побузької селищної ради на 2021-2025 роки. Ця програма дієва, діє на сьогоднішній час. Ми думаємо, що і далі буде діяти, так як до Побузького ліцею підвозяться учні, і не тільки до ліцею, навіть і до філії підвозяться, ми сюди включили, тому що це суттєво. Тому що, щоб не порушувати закон України про те, що батьки все-таки обирають навчальний заклад, де навчаються дітки. Також прошу підтримати цю програму «Шкільний автобус». Які питання в кого є? Нема. Переходимо до наступного. Про затвердження цільової соціальної програми «Дитяче харчування Побузької селищної ради» на 2021-2025 роки. Відповідає Людмила Борисівна. Соціальна програма «Дитяче харчування» Побузької селищної ради розроблена також на 2021-2025 роки. Суть програми в тому, щоб згідно закону України про освіту ми, як місцеве самоврядування, повинні забезпечити учнів перших, четвертих класів, пільгових категорій, сюди входять діти-сироти, батьківське піклування, учнів, батьки яких були учасниками катастрофи на Чорнобильській АЕС, учасники бойових дій, з малозабезпечених сімей, багатодітні тільки дошкільний підрозділ. Там в законі чітко сказано, багатодітні сім'ї – це троє і більше дітей, кого в сім'ї, 50% в дитячому підрозділі звільняються. В школі, на жаль, багатодітні сім'ї не звільняються і не харчуються безкоштовно. Ми взяли за основу те, що було. Надалі будуть у нас кошти, надалі у нас із головою селищної ради є свої думки, щоб харчувалися всі учні безкоштовно. Тому що особливо в селах діти потребують цього харчування. Ну, поки що, на жаль, грошей немає, то поки що я прошу підтримати, залишити на тому рівні, який був до цього часу. Дитячі. За даний час зберігаємо те, що є, бачимо наші надходження. Якщо на це виходить, ми переводимо всі школи на безкоштовне харчування по 9-й. Так, 5-9 хоча б спочатку, а там і будуть кошти, розбагатіємо. Сніданки повинні бути гарячі. На роботах немає, ну, нам трошки як залежить. Можливо, навіть і ми прораховували, до речі, 17.50 заложено програмою школа. Харчується 17.50 по дошкільному підрозділу. Я ще не вивчила, на жаль, питання по садочках побузьких, скільки вони там доплачують батьки. Так, кому їх
прорахунках, по-моєму, 24 гривні. Підкажіть, хто? 22, я не пам'ятаю. Або 22, або 24 батьки. В законі про дошкільну загальну дошкільну освіту вказано, скільки батьки будуть доплачувати, стільки і держава повинна. То філії пішли таким шляхом. Ми взяли 12 гривень, доплачують батьки, 12 гривень – держава. По малятку і ромашка я ще, на жаль, не 17.50. Значить, вони взяли оцей районний, рекомендацію районної ради, 17.50. Держава їм виділяє, ну, місцевий бюджет, харчуємося з місцевого бюджету. І 17.50 доплачують батьки. На сьогоднішній день мені підказують. Всі прорахунки будуть зроблені, введемо в практику, а далі вже. Так. Харчування дитя, учнів, 17.50 для дошкільня 35 гривень. Так, 17.50 батьки, 17.50 держава. А, оздоровчий період плюс 10%. Так, заложено в програму 10% оздоровчий період на овочі, фрукти, соки. Шановні депутати, прошу підтримати. Я думаю, що ніякого питань не буде до цього, особливо коли ми внесемо вже корективи, так що ми хочемо дійсно перевести всіх дітей на безкоштове харчування, і при цьому по 9 класи, що немаловажно, то прошу підтримати. Про затвердження програми навчально-патріотичного виховання дітей та молоді Кубуської селищної ради на 2021 рік, 2025 рік. Також розробили програму з національно-патріотичного виховання дітей та молоді Кубуської селищної ради на 2021-2025 роки. Програма передбачає забезпечення комплексної, системної і цілеспрямованої діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування, турботи про благо свого народу, готовності до виконання громадянської та конституційного обов'язку із захисту національних інтересів, цілісності, незалежності України. Є ця програма розроблена, ми повинні її втілювати в життя, виховувати наших учнів. Я прошу буде питати, тому що це все робиться для дітей, так, для молоді. Про затвердження програми освітнього та культурного розвитку Кубуцької селищної ради на період до 2025 року. Теж програма освітнього та культурного розвитку Кубуцької селищної ради на період до 2025 року. Прошу підтримати її. Ми ще будемо вносити сюди і корективи, тому що ви бачите, що дуже мало часу. Програма існує, вона є, але потребує. Так, будь ласка. Шановні депутати, хто за те, щоб повернутися до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за продовжити порядок денного? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Про затвердження програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти на 2021-2025 роки, доповідає Людмила Борисівна. Також потрібно, щоб наші заклади функціонували якісно, затвердити програму розвитку дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на 2021-2025 роки. Теж треба ще прорахунки робити. Програма створена, але ми над нею будемо ще працювати, доповнювати. Ну, вона повинна бути затверджена депутатами. Прошу підтримати та проголосувати. Також є цільова програма розвитку фізичної культури і спорту на 2021-2025 роки Побузької селищної ради. Прошу теж доповнювати її, тому що вона потребує доповнення. Ми не співпрацювали ще з тими секціями, які у нас діють на території Побузької селищної ради. Будемо співпрацювати з ними і доповнимо ще будь-якісь пункти.
які добре стане. Тому що а чи входить до цієї програми підтримка нашої громадської організації по розвитку спорту? Оце я мала на увазі. Тобто треба її включити і розвивати. Так, так. Програма є, ми будемо над нею працювати і додати всі напрямки реалізації програми розвитку дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти на 2021-2025 роки Побузької селищної ради. Людмила Борисівна. Також є така програма, за якою ми повинні жити, працювати, розвиватися. І прошу її підтримати. Ми повинні депутати. Це вже треба нам розбиратися, сідати всім разом. Ну, програми не на час. Програма повинна бути прийнята, але вона буде змінюватися в процесі роботи, доповнюватися, коригуватися. І я думаю, що всі ваші зауваження ми будемо вислуховувати і вводити їх в дію. Без цих програм просто не буде існувати тоді війни. Так, нам потрібні ці програми, щоб запустити цю роботу. Ну, я думаю, що все одно є ряд питань, звісно, до цього пункту, але ми їх всі в процесі розглянемо. Так. І все рішення всі будуть ознайомлені. Також програму прошу підтримати «Молодь в дії» Побузької селищної ради. Працювала культура над цією програмою. І також вона нам повинна бути, щоб культура у нас надалі працювала і функціонувала. Ой, які питання. 29. По прийняття Побузького бюту у комунальну власність Побузької селищної ради. Згідно розпорядження голови Голованівської районної державної адміністрації Кіровоградської області від 22 грудня 2020 року номер 279-р про вихід відділу освіти, культури, молоді та спорту Голованівської районної державної адміністрації зі складу засновників Голованівського будинку дитячої та юнацької творчості та Побузького центру дитячої та юнацької творчості. Передати комплекси будівель та майно позашкільних закладів освіти за умови використання їх за цільовими призначенням та не відчуження у приватну власність, яке знаходиться на бухгалтерському обліку відділу освіти до комунальної власності Побузької селищної ради. Прошу прийняти в комунальну власність Побузький центр дитячої та юнацької творчості в комунальну власність Побузької селищної ради. Статут розроблений, комісія створена. Прошу проголосувати та підтримати це рішення. Ми голосувати будемо за весь порядок, так як ми зараз зачитуємо. У мене запитання є, а майнові відносини якось там будуть врегульовані, щоб нас там нічого не пропало? Є склад комісії, туди входю, до речі, вже і я. Все майно, яке є в Побузькому ЦДЮТу, буде передано його власність. Про прийняття закладів підприємств, установ, БК, що належить до Побузької селищної ради. Це про передачу загального рішення не бачу районної ради. Рішення є районної ради про передачу Побузького ліцею, дитячих садочків, будинку дитячої творчості, музикальної школи, будинку культури, ну всіх, які на території. Я займався цим питанням. Так, а я знайду зараз це рішення. Це питання займалися також ми з Оксаною Анатоліївною. Мова йде про те, що згідно рішення районної ради, так як у нас створюється свій відділ освіти, культури, молоді та спорту, всі заклади, майно і будівельні комплекси, майнові комплекси, всі переходять до нас на баланс у комунальну власність Побузької селищної ради.
Сюди переходять на школи, садочки РВК по селах, наш ліцей, музична школа, наші садочки. Чому автобуси не переходять? Переходять, як переходять? Це майно, яке є на балансі нашого ліцею. Тобто мова йде повністю про комплекс всіх закладів, шкільної та позашкільної, дошкільної освіти. Так, є рішення першої сесії 8-го скликання від 18 грудня 2020 року номер 15. Вийти зі складу засновників закладів, підприємств та установ, що належать до спільної власності територіальних громад селищ та сіл Голованівського району шляхом передачі прав засновника від Голованівської районної ради до Побузької селищної ради, а саме Побузького ліцею, закладу дошкільної освіти «Ромашка», закладу дошкільної освіти «Орлятко», комунального закладу «Побузька дитяча музична школа» початкового спеціалізованого мистецького навчального закладу. Передати безоплатно основні засоби, інші оборотні, необоротні активи та матеріальні цінності, які за ними рахують. Це районної ради рішення. Так. А будинок культури так, там нічого немає. Так, а скільки автобусів? Чотири. А програма про автобус? Ми прийняли. Ще два докупають, тому що не вистачає. Так, є ж, сказали, є в планах два шкільних автобуса. Співфінансування. Бібліотеки там вони і будинки культури, вони на балансі. Відділу освіти? Да. Значить, вони так само передадуться, як ми займалися вчора. Так, як і райради передають. Ми напишемо клопотання, щоб вони нам його передали, ми готові його прийняти. Ви залишитесь сьогодні, ми це зробимо, тому що... Ну, ми зараз приймаємо рішення, ми всіх, щоб приєднати до Побузької селищної ради. Можливо, там якісь такі не встигли бюрократичні заходи зробити. Я можу продовжити доповнення. Є якісь питання, можливо, доповнення, роз'яснення. Дуже дякую. Про реорганізацію шляхом приєднання Скотошлицького навчального виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад Більшанської районної ради Кіровоградської області. Тут ви вносили, я так розумію, зміни чи доповнення. Так, значить, спочатку, можливо, вислухаємо Петра Андрійовича. Так, так, так. Ми прийняли запитання, внесли зміни. Змінити питання про положення філії Сухотешницької НВК і внести питання Сухотешницький навчально-виховний комплекс, загальноосвітній навчальний заклад перших трьох ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад з філією Пушковецької загальноосвітньої школи. Нема такого. Пушківська філія в нас є. Ще раз. Пушківська філія на моє. Пушківська філія, я вибачаюся. Це бюрократично. Що я можу сказати? Можливе таке питання, там є положення про опорний навчальний заклад повинен бути не менше 200 осіб, але рішенням засновника може кількість бути меншою. Далі, нам не треба навіть формувати зараз опорний заклад. Він у нас є. Він признаний опорним. Залишається НВК, якого зараз немає, але ми його можемо залишити, так як закон зворотної дії немає. Ми його залишаємо, тільки з'єднання Пушковецьку філію. Тут ніхто нічого не втрачає, тому що філія Пушковецька була Побузького ліцею. Тому все залишається так, як. Що скажуть батьки трошки? Ні, давайте я ще тут. Послухайте ще мене, так? Ситуація така. До нас приєдналася Сухотошлицький навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад. Згідно положення, ми повинні їх зараз теж собі прийняти. Ми дуже вдячні їм, що вони приєдналися в нашу громаду. Ми повинні її прийняти на нашу комунальну власність. Але назва «Навчально-виховний комплекс»
такої назви в документах про освіту, на жаль, на сьогоднішній день уже не існує. Ми повинні привести всі наші навчальні загальноосвітні заклади освіти у відповідність до закону. Закон України про освіту, який був прийнятий 13 липня 2020 року, номер 764, говорить про назви, найменування закладів загальної освіти та типи закладів освіти. Вони можуть бути початковою, це 1-4 класи, гімназія, 5-9 класи, та ліцей, 10-12 класи. Такого поняття, як навчально-виховний комплекс, в законах немає. Так, вони молодці, вони утворили опорний навчальний заклад і протрималися до 2020 року. Це особиста моя їм подяка, тому що я пройшла цей шлях, коли школа ставала філією. Це болісно, це неприємно, це не передати. Я і на стороні Петра Андрійовича, але в мене в руках закон. Шановні депутати, будь ласка, виважено вивчіть це питання і дослухайтесь, тому що я керуюся, як виконуючий обов'язки начальника освіти, тому і несу відповідальність, як ми їх назвемо, цей заклад. Я керуюся таким положенням, як він, воно діюче, положення про освітній округ та опорний навчальний заклад освіти, в якому чітко вказано, що кількість здобувачів освіти опорного закладу освіти повинно становити не менше 200 осіб. Я зустрічалася з колективом, я розмовляла з ними, і навіть була така розмова, що якби у вас було 198 чи 195, тоді мова могла піти. Ну, при 99 учнів, ситуація там ще така теж складна. 40 учнів на підвозі. Була розмова з начальником відділу освіти Сухоташлицької селищної ради про те, що він теж автобус у Вільшанської, теж автобус дає в ці села, де підвозяться діти. Тому тут уже як працює колектив, які вони умови створили дітям і батькам. Тут батькам вирішувати, чи вони сядуть, буде, щоб ви розуміли, буде два автобуси на території яких там сіл Куцабалка і так, буде два автобуса. У мене і мені Вільшанський, так, за кожну дитину, я це розумію, я це пройшла. Ігор Володимирович каже, що була така ситуація, коли в Олександрівку їздило два автобуси, і діти обирали, в Пушково їхати чи в Шипилову. Було. Я це все розумію, але є закон, його треба притримуватись. І ще одне. Вони пропонують приєднати Пушківську філію. Ми на даний час Пушківська філія Побузького ліцею. Чи захочуть там батьки, учні та працівники понизити статус свій? Що таке ліцей? А що таке вони будуть отримувати? Пушківська філія Сухоташлицького. Потрібно робити що ліцею, згідно документів. Чи як ви пропонуєте? Немає НВК. Признаний опорним навчальним закладом. Ми можемо його залишати. Пан Андрійович, я перепрошую, можна мені? Так, будь ласка. Ігор Володимирович, хто ще не, може не знає, директору Побузького ліцею. Я розумію, про що ви зараз говорите, тому що, так, да, дійсно, при передачі, я, здається, Вячеслав Ігорович Серіпович, я приходив до вас, і коли ми розмовляли про сухий та шликий, ти певно пам'ятаєте щодо підвезення, то я тоді казав, що є ще один варіант, якщо не зрозуміло із системної освіти, бо я ж так і не знаю, яка має бути структура, а тому це набагато що впливає.
є можливість, я казав, що є два альтернативних варіанти. Це є філія, або, поки не зрозуміло із законодавцем, з бюджетом і всім останнім, щоб не затягувати час, при процесі передачі, не змінюючи нічого, статус-кво зберегти і залишити сухий та швик. Але подивитися тільки юридично, яким це можна чином оформити цей заклад загальної середньої освіти. І тоді ж говорив про те, що якщо в такому випадку, то тоді в нас у, умовно кажучи, у Побуцькій селищній раді, у системі освіти існуватиме два заклади загальної середньої освіти. Це додаткові фінансові видатки. Тому що ви тоді, як юридична особа, повинні бути вчинювати всі правочини відповідно до закупівель, підвезення, штатного розпису і так далі. Але це такий варіант можливий і дотягнути, тому що база даних Вільшанки, база даних Голованівського району, вони трошечки відрізняються. Це дало б можливість замовити документи там, і так далі, і попрацювати до кінця навчального року. А потім влітку, спокійною головою, придумувати, яким чином це вирішити. Питання щодо приєднання сухого та швидка, чи точніше Пушкінської філії до сухого та швидка, трошки неправильно буде з тої точки зору, я люблю моделювати ситуацію. Я вам зараз зі змоделюю, зрозумієте, про що я говорю. Ми говоримо про те, що треба змінити статус Пушкінської філії Побуцького ліцею на Пушкінську філію Сухоташвицької, ну, умовно кажучи, заклад загальної середньої освіти. Зробити це можна примусово тільки в тому випадку, якщо ми законодавчо пропишемо про те, що у нас на кожну філію на території буде зона обслуговування. І, зокрема, це означатиме, що люди з певної території, діти не мають права переміщатися і заклад має, повинен обслуговувати цю систему. Якщо ми це приймемо законодавчо, у нас зникне підвезення Пушково, точніше Побуцьке капітанка, Побуцьке Пушково, але виникне питання вибору батьків, куди їм їхати. У Буський ліцей чи їхати у Сухий та Швид. І тут я Людмилу Борисівну повністю підтримую. Цей крок неприйнятний з одної простої причини. Або шукати можливість залишити статус-кво, нічого з вами не роблячи, не міняючи, і дотягнути до кінця навчального року. Або якщо прийняти рішення про переведення Пушківської філії, це закінчиться тим, що у нас не буде ні сухого та швидка, ні Пушкова. Думаю, що так. Я це озвучував, чи якщо є можливість, але це фінансово буде затратно. Тому що будь-яка філія, ваша, наскільки я пам'ятаю, десь близько 4,5 мільйонів обходиться. Ми розглядали це питання так, коли в нас була молдонська філія, тому що тоді видатки на одну дитину у вас складатиме десь там від 60 до 80 тисяч на одну дитину, а тут буде 20. Тобто, ну, це такий дискримінаційний момент, але ну, потерпіти до кінця можна, щоб потім вийшло. А гроші, що нам терпіння вийде? Ще раз хто? Помножте на кількість дітей, може, кількість місяців. А як вони, наприклад, підуть до ліцею, це для бюджету, для дітей лучше буде? Нічого ж не зміниться, вони будуть навчатися цього. Взагалі тут тільки назва може змінитися. Так, ну, назва ні, якщо буде підпорядкування філії до ліцею, то витрати будуть трошки меншими. Якщо залишиться як заклад загальної середньої освіти, хоча б тимчасово як самостійний, то це буде окрема юридична особа. Вона має обслуговуватись тоді, або тоді вона має обслуговуватись або відділом освіти, або ж самостійно. В бюджеті в нас заложені гроші на Сухоташлицьку філію, як на Сухоташлицьку філію, розумієте? Ми розробили положення про Сухоташлицьку філію Побуцького ліцею Побуцької селищної ради, куди включили, що туди буде дошкільний підрозділ від 3 до 6 років, до речі, там 19 вихованців, початкова школа, перші-четверті класи, термін навчання 4 роки, середня школа, 5-9 класи, термін навчання 5 років, старша школа, 10-11 класи, термін навчання 2 роки. І поки бажання буде дітей навчати в 10-11 класі, але не менше 5, Петро Андрійович, ви знаєте, не менше 5, щоб не було індивідуальних класів, то ваша школа буде існувати як середня, тільки буде називати Сухоташлицькою філією. Так буде економніше, і так ми не будемо шукати додаткових надходжень і зараз думати, придумувати собі. Так, можна залишити опорний навчальний заклад, але, як каже Ігор Володимирович, це треба сідати, прораховувати, це ви будете залишатись як юридичною
особою і вести всі ці, ну, хочу сказати. Розумієте? Дивіться, є два рішення. Нехай я виношу рішення на розгляд депутатів. Чи, будь ласка, доповню. Я звичайно. При формуванні громади була така вуста домовленість, що ніхто не буде нічого понижувати, ні ступінь, нічого. Все ступінь не понижується, назва приводиться у відповідність до закону України. Розумієте, що це трамплін? Це воно чомусь відображається? Ні вчителі, ні учні, ніхто не постраждає. Відобразиться це у зарплаті директора школи, бо вона буде завідувач філії. Ну і статуса юридичної особи. І статуса юридичної особи. Втрачається статус юридичної особи. Якщо не буде, наприклад, в цьому році класу 5 осіб, але в слідчому буде, то так і відкриваємо. Залишається. Відкриваємо клас, без питань, я вам особисто це обіцяю. Якщо я буду на цій посаді. Це, так говорить закон. Так говорить про це закон. Є 5 учнів у класі. Клас повинен бути на місці. І зрозумійте мене, я як практик, якщо там, де 3, колись райрада наша Голованівська приймала рішення, по селах 3 учня, 2 учня відкривали клас. Повірте мені, то не навчання. Коли вже 5 учнів у класі, то вже йде повноцінне навчання. А 2-3, ну ви ж зі мною погодитесь, Петро Андрійович, що прочитай, напиши. Ну, я не хочу образити своїх колег, вчителів, але закон є закон, і закон приймали теж і люди, і медики, і працювали над ним, і розробляли ці закони. Ну, треба ж дивитися, які сім'ї проживають. Так. Тому що вони можуть... Учні не постраждають. Але вони не підуть нікуди навчатися. Розумієте? Вони прийдуть до школи, їх не приймуть індивідуально, да? А ні. Повинні по закону прийняти. Дивіться, дивіться. Не так. Якщо батьки напишуть заяву на індивідуальне навчання, ми повинні його будуть організувати. Будуть навчатися, зрозуміло? Так. Дошкільна, домашня зараз є форма навчання, змішана, дистанційна. Тільки батьки обирають форму навчання. І я вам не сказала, що не буде. Клас не буде відкритий там, де 3 учні. А якщо батьки прийдуть і напишуть домашнє навчання, ми змушені будемо організувати таким дітям домашню, дистанційну, яку ж там, інклюзивна освіта є. Інклюзивне навчання є, це дітки з особливими освітніми потребами. Я хочу винести це питання на розгляд депутатів. Нехай вирішать депутати. Я керуюсь законом на сьогоднішній день. Ми з Петром Андрійовичем, я думаю, працюємо в тандемі, і тут ніяких немає особистих там образ чи ще. Він молодець, він відстоює свою школу, і я тільки його за це поважаю. Але є закон, від якого мене будуть в першу чергу запитувати, чому ми так поступили, а не по-іншому. Ну, і, а це додаткові витрати. Будь ласка, голосуйте. У нас ці питання, де далеко відповідала Людмила Борисівна Рибакевич, які стосувалися попередньо вони всі були зачитані, ми заслухали всі рішення. Якщо ви хочете окремо винести питання номер 32. Так, окремо треба винести. Окремо винести? Да, так, так. Скажіть, яка там буде спеціальність? Ліцей. Ліцей до Побузької ОТ. Вона ходить до Побузької опорної школи. Я пропоную Сухоташлицька філія Побузького ліцею. Петро Андрійович пропонує... Сухоташлицький НВК. Такого нема. Філію Пошкаревського. Ну, вони пропонують. Ну, хай голосують. Сухоташлицький НВК з Пушкінською філією. Загальноосвітній навчальний заклад перших 3 ступенів. Ну, ми не вказуємо вже. Він сформований, його не треба. Він признаний упорний. Його не треба формувати. Добре, я не, ми не будемо зараз. Закон зробити дії немає. Шановні депутати, є два. 32 питання винесу пізніше. Винесу пізніше. Я ще зачитаю його і заслухаю ще раз виконуючи обов'язки начальника відділу освіти і заслухаю шановного пана депутата. На даний час питання по освіті, молоді та спорту, які ми розглядали, які ми вирішили проголосувати одноразово за всі, які були доповідали, за які вносили зміни, то я їх
Якщо є бажання, я їх зачитаю ще раз. Ми вже сюди. Так, сказали, що про створення побудови ми пропустили. Ні, про які питання? Скажіть, номера питань по порядку, за які затвердження програми. Про затвердження положення призначення про виплату стипендій, про затвердження програми культурно-мистецького розвитку на 2021 рік, про затвердження програми «Шкільний автобус», про затвердження цільової соціальної програми дитячого харчування Побуцької селищної ради на 2021-2025 роки, про затвердження програм національного патріотичного виховання дітей та молоді Побуцької селищної ради на 2021-2025 роки, про затвердження програми освітнього та культурного розвитку Побуцької селищної ради на період 2020-2025 років, про затвердження програми розвитку дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти на 2021-2025 роки. Додатки ресурси забезпечення програми розвитку дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти на 2021-2025 роки. Додаток 7. Напрями реалізації програми розвитку дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти на 2021-2025 роки Побуцька селищна рада. Про затвердження цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту Побуцької селищної ради 2020-2025 роки. Про затвердження цільової соціальної програми молодь в дії Побуцької селищної ради на 2021-2025 роки. Про прийняття Побуцького дюту у комунальну власність Побуцької селищної ради. Про прийняття закладів, підприємств, установ БК, що належить до Побуцької селищної ради. З 17 по 30, 31 не включно, 30 включно. Шановні депутати, за ці рішення прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення одноголосно прийнято. Реорганізувати Сухоташлицький навчально-виховний комплекс загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, в дужках опорний навчальний заклад, в Сухоташлицьку філію Побуцького ліцею. Вибачте. А от таке питання, можна? Так? Ну, батьки Побуцького. От якщо, наприклад, ваше рішення депутати не проголосують, а проголосують до Пушківську, до Сухого Ташлика. Оці діти, працівники Побуцької, які вас працюють, ми маємо право їх підвозити тоді до тої опорної школи? Ви зможете підвозити мене вчителі до Пушкового? Ні, ну ви будете, ми будемо, Пушківська філія, ви будете юридичною особою, і Пушківська філія буде відноситися до вашого опорного закладу, так? На даний час в Пушківську філії їздять шкільним автобусом із Побуцького 11 вчителів та 11 учнів з Побуцького. Заїжджає автобус Липовеньке, забирає 10, привозить до Пушківської філії. Якщо ви будете юридичною особою, ви повинні тепер думати про те, про підвоз цих вчителів 11, так? А, ну, разом з вами, я начальник, теж повинна думати. Уже не Побуцький ліцей, а я, як і виконуючий обов'язки, щоб Сухоташлицька НВК надавала такі послуги автобуса. Я так розумію, так? Ну, так. А чи і ще одне, вчителі проживають в Побуцькому, 11 вчителів, вони приїжджають сюди о 3-й годині, вони беруть участь у всіх методичних об'єднаннях, які проводяться в Побуцькому ліцеї, всіх конференціях, семінарах, і це для них буде болюче питання, тут не вислухавши ще людей, і я, як керівник Пушківської філії, як керівник, не як начальник, тимчасово виконуючий начальника відділу. Я буду проти, щоб ми приєднувалися до нижчого статусу, щоб наші діти мали статус НВК. Наші діти отримують атестати Побуцького ліцею без філій. І ваші діти будуть отримувати
надіюсь, як проголосують депутати, Побузького ліцею. Розумієте? Відповідаєте на питання? Так. Значить, у нас не два відділи освіти, у нас одна громада, так, один відділ освіти. Можливе фінансування розпорядниками коштів може бути школа опорна, а може бути бухгалтерія начальника відділу освіти. Поки що ми плануємо школа. Тому ж поки що ми запланували, поки що ми запланували, що ліцей є, так? Розпорядником філії. Я мене це таємниця за сімома печатями, тому що воно прив'язане до питання. Я перепрошую, бо якось загострили своє питання заклади в загальній середній освіті. Справа в тому, що три роки тому назад, коли робилася реорганізація, ви пам'ятаєте той момент, коли ліцеї мали, зокрема, і окремі свої відокремлені бухгалтерії. А тому у нас на теренах Головенівського району знаходилося 4 юридичні особи, відділ освіти окремо. І були три опорних ліцеї, які мали своє фінансування, і так і залишились. Єдине тільки півтора року тому назад, відповідно до договорів заключених, було про обслуговування переведено на централізовану бухгалтерію. Тобто питання заключалося в тому, що заклади все рівно залишалися автономними. Чому я планувалі і говорю, тому що ви прекрасно розумієте, принаймні, я так кажу, поправлена річ про те, що по закону України про освіту, якщо він не зміниться, нам залишилося всього-навсього півтора року часу до дії перехідних положень, відповідно до яких будь-які заклади повинні стати фінансово незалежними, тобто автономними. Тобто мова йтиме про те, що, скоріше за все, треба буде наступним кроком реформи мало бути виведення із підпорядкування, прямого підпорядкування фінансового відділу освіти, а обслуговування, якщо то централізованої бухгалтерії, зокрема і садиків, і позашкільних навчальних закладів. Тобто вони теж повинні були отримати фінансову автономію. Хоч обслуговування централізованої бухгалтерії, але це незалежних юридичних осіб і своїми кошторисами, статками, відповідальністю. Якщо ми зараз будемо йти далі, то це буде, ну, собственно говоря, крок назад, тому що через півтора року нам, якщо закон не зміниться, нам все рівно доведеться робити так, як передбачено законом. А тому я й казав, що, скоріше за все, якщо зберігати статус-кво за закладом ось таким чином, бо я ж не знаю, як у вас розглядалися, але в нас ви обслуговувалися централізованою бухгалтерією. Так. Ви обслуговувалися централізованою бухгалтерією. В складі бухгалтерії відділу освіти чи як окрема юридична особа? Відділ освіти. Повністю відділу освіти. Так, так. Ну, різниця заключалася в тому, що в нас це обслуговування, навіть вже після того, коли обслуговували централізованою, це було, умовно кажучи, головний бухгалтер відділу освіти був головним бухгалтером 4 юридичних установ. Тому я екстраполюючи, я так і говорю вам, що тоді в такому випадку вам треба буде створювати. Якщо ви підберете під себе в одну юридичну особу, заведете дошкілля, школи, оцей заклад, а ліцей залишиться сам по собі, так як був, тільки на договорних засадах, то буде дві юридичні особи. Ну, якось так. Можна вийти з положення. Але роботодавцем все рівно будете ви, правильно каже Петро Андрійович, будемо вирішити все рівно не всі роки. Так, так. Ну тут, щоб не було дискримінації учнів Пушківської філії. Цього питання не виникало, наприклад, хто буде фінансувати. Так. А так, один ліцей, понятно, один опорний навчальний. Одальські діти 10 учнів. Зато директор буде при зарплаті вашій. Це не значить. Дивіться, школа Сухого Ташлика не постраждає. Ні діти, ні учні, ні вчителі. Ми надамо, навіть мова йде про те, щоб туди автобус надати, щоб він там функціонував. Підемо на всі, забезпечимо, чим інші філії будуть забезпечуватись, тим і буде забезпечена Сухоташлицька школа. Не буде ніяких, навіть, я думаю, будемо співпрацювати. Якщо взяти той варіант, щоб Пушківську філію приєднати, можливо, навіть і зніміть це питання, просто залишити Сухоташлицький НВК. А як? Я не знаю, ну без Пушківської філії, тому що як я в Пушкову взагалі приїду? Рішення приймати дане. Розумієте, там батьки, діти, учні. Ну, не запитавши їх.
Ви лице зацікавлене. Прошу, якщо хтось коментує, тільки, будь ласка, да, не коментуйте. Тут є ще депутат. Скільки учнів з Одарі? 10. З Липовенку 11, з Побузького 11 і 11 вчителів підвозяться з Побузького. Ви за обговорення з жителями, ви ж не можете прийняти це рішення? Так. Можна? Як ми відкладемо? Нам треба прийняти сьогодні це рішення. Ви розумієте, кінець року. Вчора була розмова з таким ташликом, з селом, і староста, і... І розмова була в Пушківській філії. Вони геть, мови про це не може бути. Вони втрачають статус, вони втрачають... яка може бути... Це дискримінація учнів. Вони були учнями ліцею, а стануть учнями за НВК. І далі буде все рівно перехідний етап, знову буде перейменування, і знову ми будемо займатися непотрібними речами. Давайте виважено приймемо рішення згідно закону, який діє на сьогоднішній день. А для НВК обов'язково, для самого цього, опорної школи обов'язково мати філію. Нам обов'язково, так, да, вимоги такі, що повинна бути філія. Так. Угу. Повинна бути матеріально-технічна база забезпечена, повинна бути навчальне обладнання, чисельність учнів, це саме перше, не менше 200. Да, я згодна з Петром Андрійовичем, що можна і при меншій кількості. Ну не менше вже, а в нас 100 не вистачає. Так а якщо Куцабалка взагалі не приїде? От. А якщо Куцабалка не приїде, там буде стояти другий автобус. І діти будуть... Ви теж впевнені, що вони приїдуть до вас, Петро Андрійович. Але не можна. Це батьки, це учні. Я це знаю, я це пройшла. Я скажу так, голова Вільшанської селищної ради мені особисто заявив, що він буде працювати над тим, щоб так, і мені діти теж їздили в їхню школу. Так, це буде там публічно, так що не... Нормальне явище за кожну дитину. Ви знаєте, що на кожну дитину виділяється скільки коштів, я вже скільки коштів на одну учня? В якому сенсі? Ну, взагалі, скільки держава виділяє на кожну учня? Держава не знаю, в минулорічному бюджеті було передбачено 19, точно знаю, близько 29 тисяч на одну. На одну дитину. Тому ви розумієте, чому за кожну дитину? Шановні депутати, на голосування. Да, ставте на голосування. Ставлю на голосування, так як є в порядку денному. Питання 32. Про реорганізацію шляхом приєднання Сухоташлицького навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад Вільшанської районної ради Кіровоградської області. Шановні депутати, хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за? Рішення у цьому редакції ми робили саме. Так. Я. Хто утримався? Шановні депутати, рішення про реорганізацію шляхом приєднання Сухоташлицького навчально-виховного комплексу загальноосвітній заклад 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад Вільшанської районної ради Кіровоградської області. Рішення прийнято. Про створення Кубузького освітнього округу. У нас на даний час видосим питання, чи не готові? Ні, готова. Про створення Побузького освітнього округу Людмила Борисівна, прошу. Приєднати Сухоташлицьку філію до Побузького ліцею Побузької селищної ради. І створити Побузький освітній округ в складі Побузького ліцею, Капітанська філія Побузького ліцею, Люшнівацька філія Побузького ліцею, Пушківська філія Побузького ліцею, Сухоташлицька філія Побузького ліцею.
Відповідно до закону. Прошу голосувати за це рішення. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякуємо. Рішення прийнято. Переходимо далі. 33. Про затвердження технічної документації із землеустрою, що встановлення меж земельної ділянки в натурі на місці та передачі у власність громадянину Егі Азаряну Каро Мішайовичу. Доповість Ольга Петрівна. Шановні депутати, ми хочемо прийняти рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею 0,067 гектара, тобто 600 близько 7, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка із жанель житлової та громадської забудови, розташованої на території Бобуської селищної ради Зуранівського району Кировоградської області, вулиця Енергетики 7. Громадянин Ілія Зарян Каро Мішайович. У кого є питання, щоб не було ніякого? Житловим будинком. Шановні депутати. Це його будинок, де стоїть, так? Так, шановні депутати. За це рішення прошу голосувати. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Дуже дякую. Рішення одноголосно прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража громадянки Юречко Ольги Вікторівни. Шановні депутати, прошу голосувати за це рішення. Прочитайте, будь ласка. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража громадянки Юречко Ольги Вікторівни орієнтовною площею 1 сота із земель житлової громадської забудови для будівництва гаража, яка розташована на території Забузької селищної ради по вулиці Миру. Шановні депутати, прошу голосувати за це рішення. Вона зробить. Хто за? Все зроблено. Молодець. Хто за? Хто утримав? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Давайте його просто на порядку денному. Щодо відведення земельної ділянки у власність, заведення особистого селянського господарства громадянину музиці Валерію Дмитровичу, село Липовенки Голенської району Кіровоградської області, вулиця Володіжня, для ведення особистого селянського господарства загальною площею 0,64. Учора на постійну комісію це питання було винесено, але так як там були спірні питання і не з'ясована інформація, сьогодні нам староста села Липовенки роз'яснила цю ситуацію, і постійна комісія з земельних питань і господарювання рекомендує підтримати і затвердити даний проект. Шановні депутати, хто є питання, просимо голосувати за це рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дякую, рішення прийнято. Можна мені слово? Ваше право. Шановні депутати, шановний голово, просимо вибачення і хочемо, щоб внести в порядок денний порядок, ось положення про порядок приймування працівників Побузької селищної ради на 21 рік. Сильно швидкий темп і ми трошки впустили. Фонд цього преміювання складається не менше 10% посадових окладів і розподіляє за результатами роботи голова свої розпорядження. Це типове для всіх робітників селищної ради. І по-друге, при тому, що заробітна платня у нас дуже болюче питання, можливо, ми в першому своєму рішенні були дуже категоричні. Ми просимо перетворитися і на той пункт про преміювання.
не 30% за квартал і не 50% за рік в кінці року, а до 100% щомісячно. Всім, 8 чоловікам, керівникам. Внести колективи. Внести колективи. Вас не заставляли? Ні, пальці покажіть. Я мене розібрав. Тому що доклад. Надзадовий оклад. Так, оскільки тут бухгалтері, жодної сіли таких як немає, і все-таки... Найбільше пострадав на селищний голова, тому що в нього немає ні рангу, ні вислуги, ні ніяких. Просто були оклад. І від його заробітної плати буде залежить оклад нашого начальника комунального підприємства. Коли будемо передивлятися його контракт. Тобто за збереженням зарплати Олександра Дмитровича піднялося це так? Та ні, там не знявся. Ні. Просто дуже багато. За голови і не за нікого. Це третє, да, там, де ще місячна премія до 100% до оклади, залишається, да. До свят ні, надбавки і матеріалки ні, тільки щомісячно, да, і розмовляє там голова на пінтовозі. Шановні депутати, хто за зміни або доповнення в рішенні, яке прозвучало від голови бюджетної комісії Ольги Вікторовни, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, усі питання порядку денного розглянуті. А в мене пропозиція. Все ж таки, я прошу винести на голосування питання про вступ до асоціації. Ваша заява в мене. Цим питанням займаюся я особисто. Брати участь або чи заключати якісь договори я зараз на даний час вам не можу, тим що я лікарню займаюся особисто. О, я вчора був в столиці. У нас є, з нами займається одна фірма, яка веде нашу лікарню. На даний час понеділок в МОЗ всі наші документи будуть подані. Ці кошти падають на бюджет лікарні, які ми заплатимо, я думаю, що десь в лютому місяці. Ціна питання 21 тисяча. Якщо в порядку денному 14 тисяч, це просто вони будуть лежати і ми будемо 150-ті на черзі, на даний час по закону, по договору, це ніяка не взятка, це є договор. На цю суму накидається 50% і наша справа по лікарні попадає в МОЗ в понеділок, десь 28-го. Весь пакет документів. Ну це по лікарні зрозуміло, але ж вирішення питань, багатьох питань, ну, членство в асоціації допоможе багатьох вирішення питань. Найбільш ефективніше. Я зачитаю. Там буде і юридична допомога, там і, ну... Мені не треба юридична допомога. Ну... У мене є кому цим займатися. Прошу, я за ваше подання, прошу розглянути можливість вступу Побузької ОТГ до Асоціації об'єднаних територіальних громад. За підтримки асоціації буде ефективніше відстоювання інтересів громади у вирішенні нагальних проблем на розгляд сесії. Дивіться, я цього не можу вам пояснити, так як я з цією асоціацією ніколи не працював. Розумієте? Я думаю, якщо Володимир доповість, то ми... Розкажіть, будь ласка, наски потрібно платити? Так. О, це гроші. Ну, вам це гроші. Ну, там три мінімальних оплати. Там приблизно, значить... Так, зараз знаходять... До 20 тисяч гривень в рік. Дивіться, шановні депутати, ми не можемо розглянути це питання. Головою асоціації. Ви казали, що у вас вже є комунікація з головою? Так, він мені дзвонив і казав, сьогодні передзвонить після рішення сесії. А завтра перерахувати гроші? Ну, перерахувати гроші – це рішення депутатів. Ви самі розумієте, щоб... Дивіться, шановні депутати, хто за те, щоб внести в порядок денний, сьогоднішній, щоб не затягувати цей процес, щоб людям було все зрозуміло.
рішення про вступ до асоціації. Заяву, до розгляду цієї заяви. Ну, це вона ж треба колись вступати. Ну, так. Яка радія, це колега. Без цього нічого. Вся Україна. Всі людей, ми подривачимо. Може, шановні депутати, давайте, по-перше, виступіть, будь ласка, хто щось скаже слово, і тоді, щоб всім було якесь розуміння. Тому що оцього, наприклад, у нас про ліцей роз'яснення. Всі для себе прийняли картинку в голові. Я по цьому питанню. Це де керівник Куріний, так? Да? Значить, я особисто цю людину знаю. Ця людина обізнана. Знає. Я за те, щоб це питання переключити і дійсно, щоб вступити в цю асоціацію. Оскільки я знаю цю справу. Не дуже великі. Дякую за підтримку. Вони, у цієї асоціації дуже великий досвід по залучанню інвестицій, по отриманню грантів. Тобто, там є чим. Тобто при вступі в цю асоціацію ви з мене знімаєте всі зобов'язання з приводу лікарні. Тобто відповідати буде за це асоціація напряму. Так, я розумію? Це буде надана допомога. Відповідати не? Ну, яка буде допомога? Юридично в мене для цього цілий відділ юристів планується. Я голова. І кожен відділ. Це таке. Я голова. Значить, дивіться, я, це колись як там ваше бачення, зрозумієте, правильно? Хто за те, щоб... Що? Включити це питання приведення. Шановні депутати, хто за те, щоб включити цей, це питання вступу в асоціацію єдних територіальних громад? До порядку денного. Хто, прошу голосувати, хто за? Хто утримався? Хто проти? Значить, тоді в мене така пропозиція. Оскільки це питання не формове, і всі, не знають, додаткове вивчення і на наступну сесію. Якщо ваше особисте просто думка, то це значить... Я зайшло й йому, що ви не готові зараз ніхто відповісти на це питання. Заслухали два чоловіка. Пояснень нема. Ви спочатку мали одну думку, зараз другу. Давайте внесемо на наступну сесію в січні місяці у нас. Нічого не станеться, що ми що ці кошти залучимо, якщо ви всі це проаналізуєте і зробите правильні висновки. Досконально хорошо. Я підтримую кожного з вас і кожного вашу думку. Будь ласка, хтось, щоб був відповідальний за вивчення цього питання, а то ж колективна... Я прошу Володимира Вячеславовича, Тимура Демиргалійовича, допомічника і... Томашко, Григорія Віталійовича, зайнятися цим питанням, зібрати комісію, пояснити, як це все має відбуватися. Віталійовичу, товариш Володимир. Давайте автобуси, поїдемо до Українку. Ну, краще пояснить Курінний, звісно. Або запросити. Запросити Курінного. Добре, добре. Тоді, Алла Леонідовна, запишіть, будь ласка, щоб ми зробили офіційне запрошення. І я думаю, що нам і без сесії буде наступною все зрозуміло, коли людина все пояснить. І це рішення вже буде винесене. Ну, перших курс. Так, перших курс. Чи по делегації, якщо він не зможе приїхати, чи по... Ні, хай приїжджають. Хай приїжджають. Хай приїжджають, не хочемо почути. Можуть, правильно, можуть. Шановні депутати, засідання. Засідання четвертої сесії Мусульської селищної ради вважати закритим.